4 новенькі пожежні автомобілі на базі шасі МАЗ тепер служитимуть на благо жителів Чернігова та області. Автівки закуплені за рахунок загального фонду державного бюджету вартістю у понад 15 мільйонів гривень. Ключі від машин урочисто вручив керівному складу підрозділів управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Чернігівщини прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Він 17 січня завітав до Чернігова з робочим візитом. Поклонник Олєшенків отримали ключі бригади. Вітаю. Бажаю вам успіхів. І дякую за роботу. Служу українському народу. Комфортні, обладнані усім необхідним для порятунку людей пожежні автоцистерни мають неабиякі переваги порівняно зі старою технікою. Вони йдуть підвищеної прохідності з колесною формулою 4х4. В чому ще перевага даних автомобілів? Запас води в них 4 тонни складає. Наприклад, 131-му ЗІЛу 2,5 тонни. Для Володимира Гройсмана підтримка рятувальників дуже важлива. Він подякував захисникам за їх нелегку роботу та запевнив, що уряд і надалі допомагатиме не лише технічно, а й матеріально. Ми буквально під час формування бюджету в грудні місяці проаналізували систему виплат заробітних плат для техніка. Ми побачили там величезну несправедливість і прийняли рішення, яке полягає в тому, що кожен з вас має отримати підвищену заробітну плату вже в січні місяці і протягом цього 18 року. Наше завдання – дати вам якісну заробітну плату, яку ви по праву заробили, маємо віддати вам належну, якісно забезпечити вас технічно, дати можливість вам отримати найкраще обладнання, техніку, засоби захисту, для того, щоб ви могли ефективно допомагати людям і саме головне залишитись живими і неушкодженими самим. Сьогодні ми передаємо вам і техніку, і хочу вас запевнити у тому, що і в майбутньому наше завдання, у нас є вже домовленість з керівником служби, маємо забезпечити вас якісною формою. Окрім рятувальників, забезпечили і піротехніків області оперативним автомобілем Mitsubishi L200, який призначений для перевезення особового складу до місць виявлення вибухонебезпечних предметів, транспортування майна і спорядження. Крім цього, захисники отримали аварійно-рятувальне та пожежно-технічне обладнання, речове майно і запасні частини до засобів зв'язку за рахунок обласного бюджету та регіонального матеріального резерву. Загальна вартість необхідного обладнання склала майже 337 тисяч гривень. Крім того, урядом Китайської Народної Республіки був закуплений бульдозер. Новинкам рятувальники дуже раді. За 5 років, розповів заступник начальника управління ДСНС в області, це перше таке досить значне поповнення. Тепер техніку ще мають розподілити між підрозділами. Розподіляється у нас бульдозер і L200. Це такі спеціалізовані автомобілі, вони будуть спеціально в аварійно-рятувальному загоні спеціального призначення тут, в Чернігові. А цистерни будуть розподілені по області. Одна піде у нас в Прилуцький район, одна в Ніжинський район, в Казилецький район і одна по місту Чернігову, але для виконання завдань по Чернігівському району. Приємні та цінні подарунки для рятівників не закінчилися. Прем'єр-міністр згадав подію, яка сталася у Чернігові 12 грудня. Обвалилася стіна гуртожитку, що по вулиці Попудренка, 16. Володимир Гройсман відзначив особливі заслуги у роботі двох захисників, які працювали із завалами. Вручив чоловікам пам'ятні годинники. Такий подарунок виявився несподіванкою. Дуже приємно удивлено. В рамках візиту до Чернігова Володимир Гройсман завітав також до закладів освіти міста. Побував у ліцеї для обдарованої сільської молоді та ліцеї побутового обслуговування. Поспілкувався з працівниками і педагогами, оглянув приміщення, дізнався про новинки, які там з'явилися. Детальніше у наступному випуску «Факт новини».